поклали вінки до пам'ятника воїну-визволителю в центрі Відня, як ми завжди кожного року робимо. Цього року без громади, на жаль, і без колективу посольства, оскільки такий час. Але ми пам'ятаємо про ці дати, ми пам'ятаємо про подвиг наших предків, ми пам'ятаємо, що це був другий і третій українські фронти, які звільняли Відень. Ну і для мене особисто це теж важлива річ, оскільки мій, виходить, двоюрідний дід був серед цих визволителів. Тому вічна їм пам'ять і слава. Є таке уявлення серед австрійців, що це австрійська тема, що це російська тема. Що це тема Російської Федерації, але я вважаю, що це неправильно, оскільки дуже-дуже багато українців було серед визволителів. Тому ми цю тему росіянам не віддамо і нікому не віддамо. Для нас це наше.